В ефірі інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. З 1 травня жителі Хмельниччини платитимуть за спожитий газ щомісяця різну вартість. Про це повідомив директор товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгаззбут» Андрій Левицький. За його словами, на всій території України діє єдиний тариф за транспортування газу. Проте кожен облгаз має індивідуальний тариф на розподіл блакитного палива. Таке рішення прийняв НАК «Нафтогаз України» разом із Кабінетом міністрів. Вартість ціни на газ для побутових споживачів буде різною на всій Україні. Було запроваджено такий механізм, вартість газу плюс тарифи на розподіл, транспортування і постачання, і відповідно звідси сформувалась ціна на травень місяць. Тобто 8,26 вона в травні місяці, і з червня місяця вона трішечки збільшиться, ну, знову ж таки, від оцих коливань, тому що НАК «Нафтогаз України» закупив певний ресурс газу, і з червня місяця вона десь на 40 копійок трішечки збільшиться. Це буде 8,62. 8,27 і 8,62. Тобто ціна. Але крім цього, вона буде в кожному регіоні різна. Кожного місяця буде встановлена нова ціна в платіжному в рахунку, який буде приходити на оплату. Тобто по цій новій ціні буде зроблений розрахунок вартості, скільки треба оплатити, вони будуть бачити свого рахунку. 1 кілограм трубчастого артилерійського пороху та 16 патронів вилучили поліцейські у раніше судимого жителя Хмельниччини під час санкціонованого обшуку у його помешканні. Про це повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, підозрюваний 57-річний чоловік пояснив, вибухівку та боєприпаси знайшов на місцевому спіднику та використовував бездимним трубчастий порох невеликими порціями для розпалювання грубки. За даним фактом, відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 263 Кримінального кодексу України – незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкції статті передбачає відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк до 7 років. Сьогодні стартує фестиваль «Рок-н-бух» у Хмельницькому. Головні хедлайнери – гурти «Скай», «Танок на Майдані Конго» та «Оторвалд». Про це розповів начальник міського управління культури та туризму Артем Ромасюков. За його словами, триватиме фестиваль до 26 травня у парку «Молодіжний». «Рок-бух» у нас зростає в масштабах, тобто у нас три сцени, біля 40 гуртів. Концерти на великій сцені, концерти на другій сцені, сцена діджейська, гарні фудкорти, багато гарної української музики, гості з Швеції та гості з Італії. Тобто ми продовжуємо рок-н-бух робити в форматі міжнародного, маємо два гурти, один з Італії, інший з Швеції, тому запрошуємо усіх. Сьогодні на території колишньої садиби князів Сангушків у місті Ізяслав відбудеться фестиваль «Ізяславфест». Про це повідомляє директор Хмельницького обласного науково-методичного центру культури та мистецтва Андрій Клименко. За його словами, одноденний фест проходитиме у рамках святкування Дня Європи в Україні. Це свят, певно, і традиційний формат. Тобто ми будемо на стаціонарній сцені, яка є в Ізяславі на території палацу Сангушків. Ми ставимо гарне світло, гарний звук. Ми робимо концерт гурту «Мотрола» з козаками Поділля. Перед цим будуть ще виступати якісь місцеві гуртки, можливо, молодці виконавці. Другі локації в костелі Святого Йосипа ми ще робимо для поцінювачів, скажімо, духу. Конної музики, ми робимо концерт органної музики, їде заслужена артистка України Наталя Молдаван, їде камерний оркестр Хмельницької обласної філармонії. Під час концерту на повітрі, на відкритій площадці, буде різноманітне частування українськими справами, коліш, шлик і тому подібне. Андрій Клименко додає, цей фестиваль має на меті привернути увагу до архітектурних пам'яток району. Ми хочемо звернути увагу на пам'ятки, які є на Ізяславщині, і саме головне – звернути увагу на те, що пам'ятки знаходяться в жахливому стані, скажімо так. І що найприкро в цій ситуації, що місцеві, скажімо так, за винятком волонтерів, які час від часу хоча б там прибирають якийсь мусор, місцева влада ніяк не реагує. Фестивальні події на території садиби князів Сангушко розпочнуться о 16-й годині.
Всеукраїнська щорічна акція «Велодень» відбудеться у цю неділю, 26 травня, у Хмельницькому. Про це повідомляє голова громадської організації «Критична маса» Віталій Поліщук. За його словами, учасники розпочнуть рух від площі поблизу кінотеатра імені Тараса Шевченка. Велосипедисти розпочнуть збори об 11:00. Об 11:30 ми розпочинаємо конкурсну програму і о 12 годині ми починаємо велопробіг по місту. Це буде вулиця Володимирська, Кам'янецька, Зарічанська, Шевченка, Старконівське шосе і вулиця Проскурівська. Це буде маршрут близько 8 кілометрів, нескладний, без підйомів, тому абсолютно і дорослі, і діти зможуть його подолати. О 13:00 фінішуємо велопробіг по місту, там само біля Шевченка. І розпочинаємо, точніше, продовжуємо конкурсну програму і розіграш призів лотереї. Віталій Поліщук каже, в місті така акція відбувається вже 12-й рік. Велодень – це не просто традиційний захід, це повноцінний перепис населення велосипедного. Тому що інші наші велопробіги, вони з іншої зовсім категорії. А Велодень показує те, наскільки в нас взагалі велосипедистів в місті і що їм дійсно потрібна велоінфраструктура. Перший Велодень приїхало близько 10-15 учасників, тому якщо зараз приїжджає від 500, то можна однозначно сказати, що кількість зростає. У зв'язку із проведенням щорічної акції «Велодень» у неділю 26 травня з 12 до 13 години частково обмежить рух на декількох вулицях обласного центру. Про це повідомила прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернелевська. За її словами, велоколона рухатиметься від кінотеатру імені Тараса Шевченка вулицями Володимирська, Героїв Майдану, Кам'янецька, Степана Бандери, Зарічанська, Свободи, Шевченка, Староконстантинівське шосе, Проскурівське і назад до кінотеатру імені Тараса Шевченка. Патрульні забезпечуватимуть пріоритет руху колони за вказаним маршрутом. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!